Павел. Матч билет. Вообще, это все, хорош. Пострил! Шитра. Да вообще чеки бомб. Рядом. Отлетело. Зараз тут я в качестві інструктора вчу ту зброю, яку вивчив, яка є в нас на підрозділі. Молодим людям, які прийшли до нас, як краще засвоїти і як скоріше засвоїти ту зброю, будемо так казати. Давай ще раз покажи постріл. Старший син пішов з 24-го, о 9 ранку він вже пішов на війну. Дружина сказала, нікуди ми не поїдемо, бо син пішов, а ми залишимось. І я вирішив, що я буду ховатися за чиїмись спинами. Як я якусь можу користь принести, то я краще піду. Виставляєте посередині. Якщо ж у вас на витягнуту руку не було, приготовившись, взяли запобіжника, прицелились, кажете постріл, і робите, яким постріл. Там треба дистанцію стріляти. Ось наш переставляється. От 500. Звичайно, пуля попала, це вже не ваша проблема. Лучше буде посередині, Куди на ісход? Так, от ти перший вибіг, ти прикриваєш, вони пересувають.